Вже не перший рік у Кривому Розі діє програма соціального партнерства між підприємствами групи МЕД Інвест та містом. У цьому році в рамках цього договору планується облаштувати прибудинкові території та зробити капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг у Жовтневому районі, зокрема на мікрорайоні П'ятий Зарічний. На ці роботи центральним гірничо-збагачувальним комбінатом буде виділено 3 мільйони гривень. Дякую компанії МЕД Інвест за такий существующий проект. Будуть ремонтуватися 11 мусорних площадок по П'ятому Зарічному. Сейчас, в данный момент, уже отремонтированы 6 площадок, 5-й Заречный, 15-я, 28-я, 1-я, 11-я точка, 45-я, 72-я. Очень большие, мы благодарны, так как это очень хорошо и для жителей, и облагораживается наш район. Центральный комбинат планует цьогоріч виконати ще ряд ремонтних робіт по місту. Вообще асфальтирование дорог, уличное освещение, это по Жовтневому району, по Саксанскому району также. Будут асфальтироваться дороги и будет ремонт сквера на площади Артема производиться по данному проекту. Ну, я думаю, все эти проекты, которые вместе с городом внедряются компания МЕДИНВЕСТ, ну, для наших жителей город станет краще и лучше для жизни. Загалом на всі вищеназвані роботи в рамках реалізації договору про соціальне партнерство центральний комбінат планує витратити 10 мільйонів гривень.